У неділю, 28 червня, Україна відзначатиме день народження основного закону держави. Конституції України виповнюється 13 років. 96-го року на ранковому засіданні Верховна Рада ухвалила першу Конституцію Незалежної Української держави. Над її довершенням депутати працювали, залишаючись у сесійній залі всю ніч. Парламентарії врахували зауваження президента, а також підтримали усі спірні статті проекту про державні символи України, про державну українську мову та про право приватної власності. Тоді для більшості громадян це була перемога демократії і утвердження суверенної української держави. Нині для великого відсотку українців лише додатковий вихідний. Напередодні святкування Дня Конституції урочистості відбулися і на Театральній площі Черкас. Учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника батька української нації Тараса Шевченка.